А в неділю я дуже суєвірна і віруюча людина, намагаюся нікого не вбивати. Я перший поліцейський, який вийшов на сторону Майдану. Ой, мої золотые! Ой, мої дорогі! Ой, мої золотые! Повертаємо наш жовто-блакитний стяг на своє офіційне місце. Дивіться, сьогодні розпочнемо нашу розмову з того, що сьогодні неділя, а в неділю я дуже суєвірна і віруюча людина, намагаюся нікого не вбивати. Тому ми зараз купили топливо, свіжий хліб і завеземо цивільним. Ти воюєш з 14-го року, я ж Я правильно? воював у 2014 році. В 2014 році, коли це стало трошки, я помітив, що типу, коли сказали, що прекращаємо вогонь, я такий, що? Ой, прекращаємо вогонь? Всім пока. Ну, взагалі, от всім пока, всьому пока. Я відхрестився від цього і просто почав жити мирним життям, заробляти гроші. В той же час не було зарплати сотки. Ти просто все, що в тебе є, всипав всю війну. Ти кажуть, ну все, прекращаємо стріляти. Всі настроєні на те, щоб не захищати свою країну, а виходить президент. Давайте так, виходить Порошенко і каже, припинити вогонь. І все вмерло. Якось так. Ти добровольцем, да, пішов? Так, я перший поліцейський, міліціонер, який вийшов на сторону Майдану, просто так з раціями, з усім я вийшов і перейшов на сторону Майдану. Хоча працював в той час в органах. Просто перейшов так. І мені казали кучу поганих слів. Ну як, по кучу поганих, мені казали, зупиніться, навіщо ви це робите? Хватить вбивати там, у вас керівник ЗЕК про Янковича. І просто в один момент я так вийшов і кажу, я тепер з вами. І він всі так. І все. Це якийсь бронежилет орка? Да, бачите. А чого він тут? Шерсть їхня. Просто, ну що, її в салоні возити чи що? Чи в прицепі. Я думаю, що вони навіть цього не заслуговують, щоб їхня броня в нас в машині лежала. А якась історія в нього є? Пішов не туди. І вийшов не там. І все. Кінець історії. Тепер він буде у Золкіна. А, він полонений, живий. Так, 300-й. Да. Тому якось так. Так я одягаю форму і ми тоді полетіли. А як повернувся? Повернувся так, в мене... Я сказав сім'ї, що я їду отримати зброю і повернуся додому, буду захищати домівку. Але я не встиг, підірвали міст. І, скажімо так, були великі затори з видачею зброї. І я не встиг, і просто... Все, в мене сім'я залишилась в окупації. Да, в мене сім'я попала під окупацію біля Гостомеля. Щось димить, так? Да? Це погано. Чорний дим – це погано. Да? А ще й туди, куди ми їдемо, да? Головне не переживати, правильно? Повернемо трошки раніше, так? Да? Ага, вони заховані. Навірно, щось взірвалося десь. Вони заховалися. Да. Ми за вами, так? Ну, так, Ми за вами. А де всі треба збирати? Уси Я здрасте. вигружусь, дай поїду. Добре? Добре. Так, йдемте. А, Надо Свету. Тут Света. Хто зараз? Здрасте. Ой, мої золотые! Ой, мої дорогі! Ой, мої золотые мої! Это хоть халат сними. Да я хоть халат сниму. Вчера, чтоб не было как шаромыга. Федор, на машину там забрать, я буду ехать. У нас очень золотой человек, он умничка. Во-первых, он помогает нам во всем. Мы даже просто просим, вот он спрашивает нам, что нам привезти. Дедушка, приходи, тихо, молчи.
Вот он просит нас что привезти, а мы такой, я говорю, нам самое главное хлебушка, водички, самое необходимое. Ну и по мере возможности. А деду маю, а нам сигарети. для курящих. А багато тут живе людей? В общем, я занимаюсь гуманитаркой, около 100 человек. Ага, це в селі. Только в селе у нас не Тайлова. Господи, Бог з нами, спаси, сохрани і будемо жити. А ви не думали про те, щоб якось виїхати звідси? Тут Ні, ні. Мені вже почти 70 років, куди виїжджати? А коли обстріли, що робите? Ховаєтесь? А так и живем в доме. Не ховаєтесь? Нет. Ну як же так? Ну, вот так вот получается у нас. Ну как, мы рассчитываем на то, что, во-первых, у нас второй этаж немножко есть. Видите, вот так вот у нас. Вот семья занимает полностью этаж, понимаете, вот семья. Угу. Вот повыбивала, забили там этот самый. А на пол, ложимся на пол и ждем, пока перестреляется. Так вот мы. Моя школа родная, я проработала в школе миллион лет, как говорится. Вот, как я брошу? Там у меня компьютер, там у меня холодильники, там у меня морозильная камера. Мы не успели вывести их. А как я брошу там все? А ви ким пропрацювали в школі? До этого pracoвала педагог-организатор, а последнее время я работала техничкой. Ну, как уже пошла на пенсию, потом уже этот самый техработником работала. А так педагог-организатор. Я по профессии педагог. Серега, яка? Беленький, солнышко мое. Дитячі речі, бачиш, сохнуть. Ну, видно, як люди просто вон повні шкафи з одягом, з усім. Ну, я перший раз тут взагалі це піднявся, щоб. Люди просто повиїжджали, виходить, не забираючи ще навіть всього. Та тут бачиш, теж все в дирках, в осколках. Так я пішов грузити. Все. Ви там походіть, подивіться на це. Вот это у нас был детский садик, дорогие мои. Видите, что осталось от детского садика. Тут у нас была спаленка детская. От детской спаленки тут у нас что осталось? Вообще ничего, абсолютно, абсолютно ничего. Вот. Сейчас еще... Вікна десь поруч злетіло і тому вікна повилітали? Чи? Да, тут была, взрыв был вот возле вот этого дерева был взрыв, и оно как рвануло сюда, и повылетали все окна, вот такое вот получилось. Вот как раз возле этой деревины. Ну тут нікого не було. Нет, давно. Здесь, Боже, сохрани. Мы где-то, Боже, сохрани. Да, оно все взрывной волной как пошло, вот это вот, и оно получилось, что... Это теперь, все, детский садик у нас закончился, вот у нас этот сам, все. Это пошли школа наша. Это Леонидовна наша была здесь, это был 2 класс у нас. Видите, как он повырывало все, он повыдирало все, попадало все. Это тут Наталья Павловна класс. Гляньте, что делается. Все повырвано, все пораскурочено, все сделано. Ми з нашим героєм зараз знаходимося в прифронтовій школі на Донеччині. І тут майже нічого немає, тут все зруйноване, але є така неймовірна річ. Так. Відкриваємо? Давай. Це буде нормально. Ну, нам вже тут походження вроді дали. Людина, яка дивиться за школу. Відкриваємо. Так. Я бажаю миру, пишуть дітки на Донеччині. Ще. Миру. Миру. Миру, всім здоров'я. Тут багато слів я не прочитаю. Мир, щоб наше село розквітало. Нехай Нехай здійсняться всі побажання.
І одне з найголовніших побажань у цій капсулі про те, щоб був мир. Ми це зараз читаємо на фоні просто численних вибухів, які звучать десь з боку фронту. Пробиваются вот эти, ну, телевидение показывают, вот как уже начинают одевать кокошники российские. Ну, к чему? Меня бесит. Вы же родились даже вот взять Ясиноватую, то где там это самое. Вы же здесь родились. Да. Зачем вы напялили на себя кокошники и сарафаны? Ой, аккуратно с этими этими. О, там, бачите, приходить Гриця з тої сторони. А з цієї сторони ми повертаємо наш жовто-блакитний стяг на своє офіційне місце. Це найвища школа, оце найвища точка. Я думаю, що йому тут буде спостерігати за всім на комфорт. Пускайтесь назад, ну его нафиг. Слава Україні! Дякую. Я думаю, Будеш? А ти, Вітя? Ваше здоров'я. наше. Ти казав, що ти дуже віруюча людина. Так. Звідки це? Бачите, у мене тут українсько-вірменський шеврон. У мене дідусь вірмен, він пішов воювати перший раз, коли розпочалося все на Карабахі в 15 років. Позивний в мене також від дідуся, він постійно казав мої джигіти. В мене дідусь вмів спілкуватися 9 мовами світу. І, скажімо так, так як вірмени прийняли християнство на 100 років раніше, то я в крові якась віруюча людина. А зараз, кстати, я б хотів би вам показати, що росіяни роблять безпосередньо з церквами в Україні. Це, там місце, де стоїть просто церква, і туди нереально, скажімо так, просто так попасти. Вони просто її стирають з землею. Да? Але навіть одяг батюшки тут, підсвічники, чаші, ось всі. Все тут. Тут свита батюшка, я так думаю. Окей, але ж ви бачите, що ми тут скільки проїхали, тут поруч немає ні військових техніки, нічого. Це там будь аморально, я не знаю, я б там в церкві також не ховався, але ж дивіться. Ось ці уламки, дірки, ці прямі прильоти, пряме влучання. Навіть що хрест повністю напополам перебило зверху на самої церкви. А це там вирва? Це був прильот і воно все обвалилося сюди, але було так, як здетонувало об кришу, просто ударною волною все сюди закинуло. Ви ж бачите, тут все повністю в осколках. Ось осколки. Там взагалі, ось подивіться, з цієї сторони. Там що це? Так, це получше вже. О! Все равно мимо! Тобі допомагає віра твоя? Ви знаєте, дуже багато ситуацій, в яких я там, окрім віри, не знаходжу цьому пояснення. І таких ситуацій настільки, от Хагрід є, там він ззаді їде, він може там розказати там тисячі цих ситуацій, не тисячі, добре, десятки таких ситуацій, де міна прилітає, от в окопі, коли ми з квадриком були, міна отак прилітає в окоп, отак, заходить перед тобою, просто перед лицем, вона так стріляла, хвостовик в тебе перед лицем, ти ще запах порохів чувствуєш, а вона не взривається. Вона просто не взірвалась.
Просто от терчить хвостовик, ми потім на нього вішали курточки, але вона не взривається. Ну, ми їдемо просто там з ніоткуда, зупиняються люди, кажуть, просто в нас колесо пробилось, поможіть, будь ласка, поміняти колесо. І ми стаємо міняти їм колесо, в мене телефонує телефон, я піднімаю машину на домкраті. І коли в мене дзвонить телефон, в цей момент машина падає з домкрату. Я такий, представляєте, там хлопці це більше розуміють. Старий москвич, домкрат, який отак от крутиться, розжимається, і ти так говориш, і машина чуть вперед двигається, просто падає з домкрату. І ти там запізнюєшся на 10 хвилин нехай. Ти запізнюєшся на 10 хвилин, ти їдеш забирати хлопців, ти приїжджаєш туди, тобі біжить командир взводу на зустріч і каже, всі назад, там всі 200. І він йде, просто в нього кусок з голови торчить, який через каску просто. От такий десь приблизно кусок торчить через каску. І такий кажеш, як всі 200? Там чоловік 9 десь. Кажеш, як всі 200? Він каже, всі 200, все. І ти приїжджаєш на те місце, де повинен був стояти твій автомобіль, а там все вигорівше повністю, нічого немає геть. Як так? І ти просто його залишаєш вдоль дороги, кажеш, я по-любому поїду, заберу всіх. Ти приїжджаєш, там є 200, є 300, ти грузиш всіх в машину. От просто ти загрузив, зверху на машину не влазили хлопці, ми на машину, в багажник просто. І ти просто від'їжджаєш і ззаді просто вспишка, це вночі така вспишка, ще один прильот в то місце, де ви тільки загрузились і від'їхали. І ми їдемо по дорозі, вже не влазять люди в машину, я Хагріда з заступником командира роти знімаю з криші і ложу ще одного 300-го пацана, цього командира взводу, і ми уїжджаємо. І ми уїжджаємо, там іде наступ орківський. І приїжджаю, я відправляю машину за ними, щоб їх забрали. Вони приїжджають і кажуть, їх нема. Я кажу, як так? Як нема? І потім приїде друга машина. Їх теж кажуть, немає. Все, привозять, кажуть, вони 300. Відкривають борт, я серед борта перешукую, там 300-х, 200-х, їх немає. І я їду по паніці, я забув, де їх залишив. Я їду просто отак, всі машини вітеля їдуть, а я їду туди, мені моргають, показують, розвертайся. Я їду просто, кричу, Влад! Влад! І от просто неїстомо там, Влад! І просто той момент, коли вони вилазять вдвоєм з-під обстрілу на дорогу, я їх забираю, кажу, сука, я тебе щас просто ти чо? На таких нервах, на таких емоціях. Ми виїжджаємо на позиції на квадроциклі. Чому? Це дуже зручно. Почався обстріл, ти заїхав в ліс і поїхав собі по лісі. Автомобілем ти заїхав в ліс, зупинився і чекаєш, поки прийде обстріл. А ти по факту мішень. Не ти мішень, тому що якщо ти маєш розум, ти відійдеш від автомобіля на безпечну дистанцію, а твій автомобіль є мішенью, який потім не вижив. Їхав на квадроциклі, повністю замаскований, і нас почали обстрілювати. Ми з'їхали в ліс, але я не поїхав по лісі далі, а там я зупинив квадроцикл. Там через 2 години обстрілу ми вийшли з бліндажу і все вже. Квадроцикла не було, він повністю згорів. На відео видно, як він догорає вже, там останній його. Квадричик, сука. А ви ж аеророзвідник. Так. Куди ви їдете квадроциклом? Я під'їжджаю на прицепі, підвожу його до більш безпечної дистанції. Мій помічник забирає автомобіль, уїжджає з прицепом. Я їду квадроциклом максимально близько, під'їжджаю до ворога, прям максимально близько, і працюю з дрона. Чому це ефективно? Тобі не потрібно, наприклад, 10 хвилин летіти, міняти батарею, повертатися назад. Ти ці 10 хвилин розвідуєш. Ти скинув, наприклад, ти прилетів туди з водогом, з гранатою, без різниці, ти скинув гранату і далі розвідуєш дроном. Бачиш, що в тебе батарея закінчилась, повернувся дуже швидко, тому що ти дуже близько знаходишся.
Виняв батарею, другу батарею під фліпчик і все, і погнав далі працювати. Я вибачаюсь. Ось і дружина телефонує. Сонечко, квіточка, я тобі перетелефоную, добре? Давай, кохаю тебе, пока. Як ти, по-перше, потрапив до війська і що сталося з рідними твоїми? Я сказав своїй сім'ї, як я сказав, так як було, я поїхав отримувати зброю. Але враховуючи те, що я не просто там пішов в ТРО, так як я маю вже певний досвід в війні 2014 року, я пішов в військкомат і став там в штат, скажімо так, і очікував на отримання зброї певний час. Коли я отримав зброю, я виїхав за своєю сім'єю, доїхав до Демидова і мост був вже підібраний. Все, я не встиг їх забрати, вони залишились там. Там? Там це населений пункт біля Гостомеля. Я не буду точно називати. І все. І, скажімо так, вибір був очевидний. Я кожного дня чекав, поки вони вийдуть. І вони не виходили. Велика кількість людей переходило. І просто, я, скажімо так, не бачив свою сім'ю серед них. І в один із днів я зателефонував знайомого 16 березня. Я попросив, щоб вона говорила їх вийти. Я їх цілий день чекав Вони поїхали, а вони не встигли на автобус, вони автобус розстріляли. І вони малу тягнули з дітьми, з усіма. І вони малу тягнули на сумку і всю дорогу там близько 10 чи 15 кілометрів доньку на сумці, тому що малої тоді було Емільки. Еміля, привіт. Котик, привіт, я тебе кохаю. Якщо ти будеш дивитися це інтерв'ю. Я їх чекав, їх не було, вже вечір, ніч, а потім я приїхав в Київ і телефонний дзвінок від дружини. Вона дзвонить, каже, ми на вокзалі. Я приходжу, два таких маленьких бомженятка в моїй одежі, всі такі в теплі, коротше, вкутані, просто закутані, перекутані, обмотані, скажімо так. Я їх відправив за кордон. В Києві трошки все чухло, і я попросив перевезти мене в частину, яка знаходиться безпосередньо на бойових рубежах, і мене перевели в напрямку Вугледару-Графського. Вугледар-Графський, ми стояли там. Що це таке? Можеш пояснити, що ми зараз будемо спостерігати? Буду перероблювати воги для того, щоб їх в майбутньому скидувати на Русю. Тут у нас є деякі воги, які не спрацювали, тут у нас є деякі воги без ударничків. Ще це хвостовички сюди ще принесу, яких не вистачає. А що за історія того, що вони трофейні? Де ви їх? Це в Бехі було п***ське. Якщо бачили відео, де згоріли, їхала Беха ЦАПом, вона багато де було це відео. Вона їхала на міні, підірвалася, їх там було щось близько 20 чоловік, і вони порозліталися як... Який ж примір сказати, як скляна бутилка просто, як осколочки скляної бутилки, так і вони порозліталися, тому що вони наїхали на одну міну і докотились до іншої, їх розкидало дуже гарно. І в них в Бехі були ось ці орківські, ось це наші, бачите, тут. Чорний. Так, англійською написано, наші, англійською написано, а ось це їхні. Якщо ми тут відбиваємо капсуль, то у нас тут просто пуста частина. Якщо ми цей капсуль відбиваємо, перший він запресований, і тут є ще така частина, як кумулятивка, але вони, якщо чесно, не в сраку взагалі не годяться. Вони мені дуже не подобаються, і ефекту при скиді у них немає такого розльоту, як від цих. Тут ось така. Бачите, ось ця пружинка, я вам покажу. Бачите? Ось тут пружинка, ось вона йде складжена, і от у неї надрізки ці. Видно? Да. Це тротил. Ось бачите, він відкришується, як мило. Видно? Ми потім беремо. Що ми беремо? Так, це ставимо поки що сюди. Ось у нас є недожатий, а ось ще один. Якщо ми візьмемо для порівняння ось цей і ось цей, у нас тут чорний кружочок, а тут білий.
Видно? Так. Так. Для того, щоб у нас тут також був чорний, ми знімаємо ззаді бумажечку, беремо кухонний ніж. Тут у нас, бачите, розовий запобіжник такий. Видно його? Ми беремо його. Отут є такий усик у нас, тоненький. Як іголочка. Ми беремо і просто робимо ось так. І викидаємо його. Один. Ось викидаємо інший. Ось там у нас залишається кусочок заглушечки. Ми беремо для того, щоб вона випала. Тут трошечки прижимаємо. О, все, ось вона випала. І у нас тут тепер також біле. Тут ми беремо таку. Стоматолог побачив, б'є мене за це. Ось воно так стає. Тут посередині іголочка буде, цвях. Ми вставляємо це ось сюди. Сюди, де ми дістали його. Вставляємо ось сюди. І вставляємо в наш вог. І вкручуємо назад. Потім ми беремо хвостовичок. Зараз я його принесу. Ось такий хвостовичок ми беремо. Воно вистрелює з АГС, летить і розкручується. За рахунок того, що воно розкручується, всі ці запобіжники відходять в сторону. При ударі ця частина дуже м'яка і тут вилазить цвях. Бачите? Видно? Цей цвях б'є ось сюди, це вже взведений він. Цей цвях б'є ось сюди, тут є, де це ще я вийняв тільки що. Тут є, бачите, як в гранаті також. В кожній гранаті є запал. Цей запал тут нагрівається і воно відбувається взрив. Я не розумію, що буде після війни, якщо чесно. Я дуже цього не розумію. І настільки не розумію, що я б, не знаю, зробив би якесь... Є ті моменти, які, знаєте, там хвилюють більше всього. Це 300. Поранені. Поранені. Поранені, так. От у вас поранені, у нас 300. Що робити людям в таких ситуаціях, якщо, наприклад, були ситуації в реалі, коли невже не можна зробити якийсь фондиків, де просто дзвонити всіх, обзванювати і казати, пацани, як ви там? Розумієте, що велика кількість хлопців, які на війні знаходяться, вони просто інколи телефонують, кажуть, ну, братан, все, я більше не можу. Коли я був там, я всім потрібен. Зараз я не можу воювати. Дружина пока, всі пока. І що робити далі? Все, я суїциднусь. Ти сидиш з ним годину, тобі потрібно на позицію виходити, ти сидиш з ним годину і просто розмовляєш. А потім через певний час ти забуваєш про нього, забуваєш про цю ситуацію. Ти тут живеш. І ти потім дзвониш і просто ніхто трубку не бере. Не бере, потім якийсь день бере і ти кажеш, алло, здрасте, а де там? Кажуть, його нема, він повішався. Ти такий, блядь. Так і було? Да? І ти такий, дуже, ви розумієте, що в чому питання? От ти тут в движенні постійно знаходишся, тут постійно от якийсь двіж. Не вистачає емоцій Да. потім. Дивіться, в мене немає рук. Я сидю вдома. Хто мені подзвонить? Близькі, Хто? друзі. Хто? Всі друзі тут. Половини з них немає. Більше. Хто подзвонить і спитає? Знаєте, коли подзвонять? Коли ти тут знаходишся. Алло, ну що там? Алло, коли війна закінчиться? Алло, що там, ідуть вперед, не йдуть вперед? Коли наступлення, тоді подзвонять. А коли ти сидиш вдома і просто ні про що не хочеш говорити, ну ніхто тобі дзвонити не буде нахер. Нахер ти кому нужен. По-чесному. Та так же само, і я про себе можу сказати, що такий я мудак, теж ніхера не дзвонив пацанам, які тут по факту затрьохсотились і все. Хоча я кажу, що я готовий всі свої гроші, все, що у мене єдине бажання, що зробити під час війни і після війни, це создати якийсь кол-центр. Ми можемо создати? Мабуть, може. Ну, слухайте, у нас куча кол-центрів, які дзвонять і кажуть, алло, здрасте.
Що ми не можемо создати кол-центр, який просто-напросто буде дзвонити до хлопців, які вже не можуть воювати, не по своїй вині, а по вині держави, сусідки, терористки. І просто питати: слухайте, хлопці, як у вас справи, що у вас там? Ну, може там. Давайте шашлики пожаримо. Не знаю, давайте там, ну, щось ми до вас в гості заїдемо, спінінг у нас для вас є. Не знаю, у нас там. Не робити, що там ми вам гречки привеземо, ти у них свої гречки. Ну, просто позвонити, піддержати, спитати, як справи, все. Ти нещодавно був у Києві. Ти повертався. Так. І от в зв'язку з тим, про що ти казав, що є труднощі з поверненням людей, які повертаються з війни, вони поранені, вони там прожили певний досвід, всі їхні друзі тут. Що ти побачив в Києві, який зараз відносно мирний? І чи це тебе якось здивувало? Мені особисто приємно, що там знаходяться мирне життя, що місто не поросло просто бур'янами і просто не закриті заклади помальовані балончиками. Для мене це, це круто. Я радію, що це так. Я радію, що... Але мені подобається те, що насправді багато людей забули про війну. Мені не подобається невихована молодь, яка не розуміє там, що де військові, де не військові. Я, скажімо так, до всіх відношусь в рамках чинного законодавства, навіть коли там в мене є ряд відео, де, декілька відео, де мені там підходили і казали, що я там тебе ножиком перну, і що ви приїхали сюди нас убивати, і таке інше. І логіка їхня, я запитую, чому ви вирішили, що ми приїхали десь сюди вас вбивати? Тому що в одному кінці міста виход, а тут приход. Якщо ви розумієте, що снаряд за такий час, він реально сюди б не долетів. Ви розумієте, що, як це працює взагалі? От кажу всім, донеччани, будь ласка, зрозумійте, як це працює. Коли ви чуєте в одному кінці місяці виход, і тут одразу ж приход, це означає, що наш дрон стоїть, спостерігає за тим, коли десь вихід. Там, в Донецьку, за Донецьком, він бачить вихід, бачить вспишку. І одразу стоять хлопці, які цілий день наведені, і їм треба трошки підкоректуватися. Вони одразу чуть підкоректовуються і пускають снаряд туди, звідки тільки що був вихід. А цей прихід, що ви чуєте, це ті снаряди, ті ракети, які летять з їхнього боку, зі сторони окупованої території. І всі мені вказують одне і те ж саме, що це так виглядає. Люди не розуміють, що стоять дрони, стоять розвідувальні БПЛА, літають, які приблизно знають, в якому секторі вийде і буде працювати в той-то час. Виїжджає, починає працювати, він тільки, я працюю птахами, я знаю, як це виглядає. Ти просто чекаєш, і ти одразу даєш там XY, вітиля-то, XY, все, вони просто собі ввели цей XY, пуск, і воно туди полетіло. Зрозумійте, будь ласка, це на мою думку, це легко розуміти. Але коли мені мої знайомі почали казати, слухай, як це так? Я такий, ладно, буду пояснювати всім. І пояснюю. Ось, якось так. В Києві я не знаю, з чим я штовхнувся таким, щоб мене... Військові, мабуть, ви знаєте, військові і цивільні. Іде незнайомий військовий по вулиці в Києві на Хрещатику. І я, припустимо, хочу висловити йому свою вдячність за те, що він мене захищає. Але я не знаю як. Звісно, І ми їдемо, ми на заправці зупиняємось, і просто діти підходять, так дають нам жменю барні і кажуть дякуємо. Так просто достають за ногу, так обнімають. Просто це дуже круто. Я вважаю, що так треба робити. Не коли ти п'яний на Хрещатику. Коли ти братик, у мене 3 дітей, я пішов, у мене 3 дітей. Будь ласка, не підходьте п'яні до військових, я дуже всіх прошу, не підходьте. Але також, якщо бачите п'яного військового, будь ласка, завжди йому потрібно приділити увагу. Набрати 102, 100% і нехай його заберуть. Дивіться, просто всі, в кого є заклади, всі, в кого є без різниці, що, будь ласка, пояснюйте все, ради кого це тут і ради чого там всі знаходяться в спокійних містах. Тому завдяки кому? Завдяки кому, да. Завдяки кому це все, що відбувається тут, давайте напевнати. Я прошу, щоб всі, чуючи
хвилину мовчання, інколи мене це виводить з себе, коли там я на блокпосту їду, мене пароль питають, іде хвилина мовчання по радіо, і я просто зупиняюся так і мовчу. Я зупиняюсь, дивлюсь на нього і мовчу. І отак мені кажуть. Хвилина мовчання. Це вшанування пам'яті загиблих. Хоч хвилину в сутки помовчимо в пам'ять цим людям, які зробили це все. Я не хочу, щоб сюди більше хлопців, більше йшли воювати, щоб бачили, що таке війна, смерть, щоб ти до смерті відносився як, я не знаю, там, як до цього маркера. Не закритий маркер десь валяється, і не закритий. Типу, там те, що в нас в голові вже відбулося і поламалося, я не хочу, щоб так трапилося з другими людьми, ні в коєму разі. Не допоможе кількість людей, яка тут буде знаходитися. Звісно, допоможе, але після війни що робити з всіма людьми? Ніхто не буде ні в яких реабілітаційних центрах лежати, ніхто цього робити не буде. Це 100%. Просто щоб розуміли, що в нас в країні йде війна. У нас в країні йде війна. У нас кожного дня гинуть найкращі. Кожного дня. Це ті, в кого є діти, в кого є сім'ї. Я сьогодні показував хлопця, в якого 5 дітей, в нього немає частини голови, він ледве розмовляє, в нього немає шкіри на тілі. І він пішов сюди захищати, тому що його сім'я також попала в окупацію, він пішов сюди захищати свою країну. Я скажу так, що я не проти того, що відбувається в Києві, але якщо будуть цінувати і якось придержуватись якихось виховання та показувати якось. Я не бачив, що просто-напросто в Києві на Хрещатику в хвилину мовчання всі стали, все затихло. Це буде, коли ми будемо приїжджати туди, ми будемо бачити, що в пам'ять хвилини мовчання просто все затихає, зупиняються автомобілі на аварійки. То тоді я думаю, що я зрозумію, що ціную те, що ми робимо.